Внесли зміни. Основні це було відновлено рух першого тролейбусного маршруту. На сьогоднішній день у нас він буде сполучати вулицю Проспект Мира з вулицею Шевченка. Також були внесені зміни в автобусний маршрут номер 24А. Ми змінили кінцеву зупинку. У нас була Хмельницьк-ГАЗ, змінено кінцеву зупинку на зупинку Сілістра. Автобусний маршрут 52 ми зробили сполученням через вулицю Тернопільського.